Конфлікт між приватним інтересом і представницькими повноваженнями нерідко виникає в міських радах. Адже ні для кого не секрет, що депутати, окрім політичної кар'єри, мають і бізнес за плечима. Як результат, інколи при розгляді різноманітних питань постає конфлікт інтересів, що надалі може перетворитися в корупційне правопорушення. Щоб не допустити цього, нормативно-правові акти міст повинні відповідати чинному антикорупційному законодавству України в сфері врегулювання конфлікту інтересів. Що найголовніше, да, має бути комісія міської ради, до функції одної з комісій має відноситися питання врегулювання конфлікту інтересів. Тобто вони мають займатися питаннями конфлікту інтересів, да, роз'яснення надавати депутатам, попереджувати їх про відповідальність і так далі. А також прописаний механізм, яким чином можна врегулювати конфлікт інтересів. Під час розгляду питання на сесії депутат повинен обов'язково попередити про свій конфлікт. При цьому йому дозволяється брати участь в обговоренні та голосуванні. Але якщо таке виникло перед сесією на депутатській комісії, таке право йому не надається. Проаналізували регламентні документи міських рад Чернігівська громадська організація «Освітній центр «Ініціатива» в Чернігівській, Сумській та Харківській області. Проаналізувавши регламент Чернігівської міської ради, побачили, що депутатам заборонено взагалі голосувати по питанню, в яких є конфлікт інтересів. Це написано в регламенті міської ради, що не відповідає антикорупційному законодавству і роз'ясненням НАЗК. В інших містах Чернігівської області ситуація не краща. Під прицілом опинилися Ніжин, Прилуки та Новгород-Сіверський. І по тим критеріям, де ви бачите, що не відповідає антикорупційному законодавству, ми писали рекомендації до цих рад з тим, щоб вони змінили. Да? Тобто ми писали не просто треба змінити, а писали конкретно, що, де треба поміняти і яку норму треба додати і вписати. Отже, найближчим часом робочі групи повинні впровадити зміни. Єдиним містом, яке відмовилося, стали Прилуки. Там вважають, що все добре, а регламент не потребує змін.